Доброго дня. Я учениця 9 класу Вилківського закладу загальної середньої освіти номер 2. Завадська Олена. Представляю роботу «Харчові добавки і їх вплив на здоров'я людини». Саме ця тема мене зацікавила, тому що батьки відмовляються часто купувати деякі харчові продукти. Говорять, що вони не корисні для здоров'я і навіть можуть нашкодити, бо там багато різних хімікатів. Мета моєї роботи – дослідити, проаналізувати наявність харчових добавок у продуктах харчування, які найбільше полюбляють мої однолітки, та виявити їх вплив на здоров'я людини. Актуальність дослідження даної проблеми дуже висока, тому що сьогодні на прилавках магазинів практично нереально знайти продукти, які б не містили харчових добавок. Я припустила, що харчові добавки можуть містити не тільки шкідливі, а й нешкідливі і навіть корисні речовини. В ході виконання роботи я виявила знання учнів школи про харчові добавки та продукти, які люблять мої однолітки. Дослідила склад чіпсів, сухариків, газованих напоїв, жуйок на наявність в них харчових добавок. З'ясувала, як впливають харчові добавки на організм людини. Зробила пропозиції, буклет щодо вживання харчових продуктів. Методи дослідження – теоретичний аналіз наукової літератури, визначення та аналіз харчових добавок на етикетках продуктів, бесіда та анкетування, спостереження та порівняння, методи статистичної обробки одержаної інформації. Результати дослідження – практичній частині для того, щоб виявити знання учнів школи про харчові добавки та продукти, які люблять мої однолітки, я використовувала анкету, яку власноруч склала. Анкета складається із 6 запитань. В анкетуванні дали згоду взяти участь 80 учнів 6-9 класів нашої школи. Опитування показало, що 75% учнів знають, що харчові добавки – це речовини, які покращують смак продуктів, та деякі називають продукти, де вони містяться. 80% не знають про вплив харчових добавок на організм людини. 90% учнів не звертають уваги на склад продуктів, які вони купують, і не розбираються в тому, як розшифровуються харчові добавки. Також у ході дослідницької роботи було проведено анкетування учнів 9-11 класів. Всього 11 учнів. Аналіз анкетування показав, що 93% учнів відповіли, що дуже люблять газовані напої, чіпси та сухарки. У тому числі 65% учнів вживають газовану воду і 51% учнів – чіпси та сухарики майже кожного дня. 73% учнів відзначили, що в приготуванні домашньої їжі їх батьки і вони самі використовують напівфабрикати та продукти швидкого приготування – локшину, супові брикети та картопляне пюре. В ході опрацювання наукової літератури з даної теми я з'ясувала, що харчові добавки додають у локшину та супи швидкого приготування – чіпси, сухарики, і деякі з них можуть досить негативно впливати на стан здоров'я і викликати захворювання різних систем і органів людини. Щоб перевірити стан захворювань в нашій школі, я звернулася за допомогою до медичної сестри. Виявила, що в нашій школі 66 учнів з 446 хворіють на хронічні захворювання. Це становить 13% від загальної кількості учнів, що навчаються в нашій школі. Серцево-судинні захворювання – 22 учні, ожиріння – 17, хронічний гастрит – 9, виразкова хвороба шлунку – 1, захворювання печінки – 1, захворювання шкіри – 8, захворювання нирок – 5 і захворювання ендокринної системи – 3 учні. Далі, користуючись інформацією на етикетках, я дослідила харчові добавки в чіпсах, сухариках, газованій воді та жувальній гумці. У результаті дослідження чіпсів «Люкс», «Лейс» і «Чіптелс» і сухариків «Флінт» і «Чек» було виявлено великий міст ароматизаторів і підсилювачів смаку. Майже всі вони шкідливо впливають на організм. Так, харчові добавки – є 621 глутамат натрію, є 627 гуанілат натрію, є 631 інозинат натрію. Є сильними алергенами, можуть викликати гастрит, виразку шлунку, ожиріння та пухлини. У результаті дослідження зразків газованих напоїв Фанта, Кока-Кола, Спрайт було виявлені харчові добавки –
барвники, консерванти, антиоксиданти, стабілізатори, підсолоджувачі. Деякі з них можуть призвести до серйозних захворювань. Так, харчові добавки. Є 211 бензонат натрію, є 290 вуглекислий газ, є 338 ортофосфатна кислота. Можуть викликати астму, здуття живота, карієс зубів, пухлини. У результаті дослідження зразків жувальних гумок Орбіт, Врігліс і Дірол було виявлено такі харчові добавки. Барвники, антиоксиданти, стабілізатори і підсолоджувачі. Серед цих харчових добавок є небезпечні. Так, харчові добавки. Є 171 діоксид титану, є 420 сорбіт, є 951 аспартам. Викликають багато захворювань. Досліджуючи зразки харчових продуктів, я виявила такі добавки, які не наносять шкоди, вважаються безпечними, а речовини, які їх складають, навіть приносять користь людині. Є 300 аскорбінова кислота, вітамін С, стимулює імунну систему, а також вироблення інтерферону, що перешкоджає розмноженню вірусів. Є 160А бета-каротин, джерело вітаміну А, здатний знижувати негативний вплив радіації на організм. Є 322 лецитин, необхідна речовина для людського організму. З нього складається близько 50% печінки і третина захисних і мозгових тканин, які оточують спинний і головний мозок. За допомогою лецитину оновлюються пошкоджені клітини, забезпечується повноцінна робота мозгу і нервової системи. Висновки. В ході дослідження виявили, що 90% респондентів не звертають увагу на склад продуктів, які вони купують. Виявили великий перелік харчових добавок в чіпсах, сухариках, газованих напоях та жувальних гумках. Серед них є харчові добавки, як небезпечні, так і безпечні. Розробили пропозиції щодо вживання харчових продуктів. Розробили буклет про харчові добавки. Практична значимість. Матеріали науково-дослідницької роботи, харчові добавки та їх вплив на здоров'я людини, можуть використовувати вчителі з основ здоров'я і біології, як фактичний агітаційний матеріал щодо здорового харчування. Поради щодо вживання харчових продуктів цікаві, корисні для учнів і батьків.